Наче бджоленамет з'їжджається до долини Медовари з усіх куточків України. Недаремно долина називається медовою карпатською столицею. Пасічники із різних куточків України пригощають своїм солодким продуктом та діляться новинками медової справи. І представлені тут не лише меди, а й різноманітні супутні продукти бджільництва. Організаторами фестивалю виступили туристично-інформаційний центр «Бойківщина», гільдія медоварів Карпатського краю та братство карпатських бджолярів. Напої українські, вони споконвічні, і навіть ще не було такої держави Україна, але на цих теренах, на яких ми живемо зараз, культурний пласт сягає десь 7 тисяч років. І наші предки пили напої, які називали питними медами, медівками, медаками, сур'ями медовими. А слово «медовуха» – це вже більш запозичене слово з російської мови, і воно має в собі не тільки такий чисто змістовий якусь різницю, а і якість продукту інша. Медівка – це продукт бродіння меду і джерельної води, яка не передбачає додавання будь-яких спиртів. А медовуха – це зачасту мед, змішаний з горілкою. Окрім представлення власної медової продукції, учасники фестивалю приїжджають у долину для того, щоб довести, що саме їхні продукти є найкращими і заслуговують високої уваги та поваги споживачів. Тому в рамках фестивалю питних медів було зорганізовано конкурс. Розпочала роботу дегустаційна комісія фестивалю питних медів. На даний момент триває дегустація другої категорії. Визначають кращих у 6 номінаціях, і вони, переможці у цих номінаціях, отримують таку нагороду. Учасники дегустаційної комісії визначили найкращих, на їх думку, виробників медової продукції за наступними критеріями – забарвлення, букет ароматів, смак та типовість. Понад годину члени комісії оцінювали 18 видів медової продукції, представлену на розсуд журі, визначивши переможців у різних номінаціях – меди, ставлені з додаванням ароматичних трав, меди, варені з додаванням ароматичних трав, меди, варені з додаванням соків, меди, ставлені без додавання соків та ароматичних трав. Що із всіх казалося, що як 4 роки є, то воно б вже мало бути і краще, і високе, а то і колір такий, знаєте, якийсь мутноватий трохи, і присмак. Ці оці два, то було щось таке. А ті нормально, до 2 років підтримуєте. І перший був досить хороший, і останній так для мене. Продукція, яка була представлена, досить така смачна і досить такої високої, хорошої якості. Ми гідні робити, ми вміємо це робити, ми знаємо, як це робити, і честь і хвала тим нашим виробникам питних медів. Заступник міського голови Руслан Гаврилків рекомендує, питний мед – найкращий напій для жіночої половини. По яскравості, по наповненню ароматів, по навіть бажанню вдихнути цей аромат. Такі представлені напої медові є неперевершеними. І я думаю, що як прерогатива для нас – це саме найкращий вибір. Влада міста пропонує в музеї Бойківщина відкрити зал з експозицією історії медової справи Долинщини. Мар'яна Атаманчук, Руслан Овсієнко. Новини телеканал «Раї».